Дидактична гра «Сонечка яке?». До нас у гості малята завітала сонечка і хоче з нами пограти. Діти, розгляньте картинку і скажіть: сонечко яке? Правильно, воно золоте. Сонечко яке? Правильно, воно гарне, щедре. Яке ще сонечко? Правильно, тепле, палюче. Малята, а яке ще сонечко? Правильно, воно радісне. Сонечко яке, діти? Правильно, воно казкове. Сонечко яке? Правильно, воно жовте. Молодці, малята! До зустрічі!